я був в Тернополі на форумі по місцевому самоврядуванню. І ми говорили про, вже не перший рік, ми говоримо про об'єднання, про управління землями в межах територіальних громад, об'єднаних територіальних громад. Є закон 4355, який треба підтримати, але я так розумію, що туди вже запакували все, що можливо і неможливо, і по ньому консенсусу немає в самому парламенті. Давай ми зробимо коротенький закон, Мінрегіон з МінАПК, ну подивіться, хто потрібен, просто візьміть лідерство. Коротенький закон, що володіння і розпорядження з землями в межах об'єднаної територіальної громади здійснює відповідна місцева рада. Крапка. Ну, Рада об'єднаних громад. Давайте зробимо так. Робимо коротенький закон, входимо в парламент і попросимо його прийняти за основу і в цілому. Це одна стаття. І нічого страшного. Без питання, на відкриття сесії. І тоді повноцінно місцеві громади об'єднані будуть управляти всіми землями. Щоб у них була повноцінна юрисдикція. Домовились? Заодно подивимося, хто проти. А ми підемо в парламент разом і попросимо депутатів, я думаю, що вони підтримують. Добре? Тоді це доручення і тоді на першу сесію вносимо. Дуже дякую.